Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». Четверо людей, які вчора травмувалися близько 19:40 під час ДТП у Тернополі на Гаївському мості. Чотири бригади медиків госпіталізували трьох в обласну лікарню і одного чоловіка у лікарню швидкої допомоги. Лікарі на місце події викликали о 19:44. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, травмовані люди віком 26, 53, 30, 62 років. Вони травмувалися внаслідок зіткнення двох автомобілів. Зараз ми намагаємося з'ясувати, у якому стані ці люди. Тернопільський борець Володимир Войтович сьогодні повернувся із чемпіонату світу з греко-римської боротьби у Болгарії, де здобув бронзову нагороду. Він вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи із греко-римської боротьби та школи вищої спортивної майстерності у Тернополі. Під час чемпіонату спортсмен змагався у ваговій категорії 51 кілограм. У цій категорії за першість боролися учасники із 20 країн. Як тернополянин виборов третє місце на світових змаганнях, він розповів новинам. Оця медаль з чемпіонату світу, де я став третім, це, можна сказати, мрія, до якої я йшов, чуть-чуть збулася. Це тільки початок. Першу суточку я боровся з спортсменом з Білорусі. Змагання добре почались, вигравши його 10-0. Ну, потім віддав, можна так сказати, реванш спортсмену з Турції, якому я програв на чемпіонаті Європи за вихід в фінал, вигравши його 7-5. За вихід в фінал чуть-чуть не вийшлося, може, не дослухався пора тренерів, може, поспішив. Не вийшло виграти схватку у спортсмена з Азербайджану. А за третє досить вдало відборовся, вийшов впевнено. Готуватися до змагань Володимиру Войтовичу допомагав його тренер Володимир Лучанко. Має бажання, має такий вогник в очах і викладається на тренуваннях. І тоді терпіння, труд. Ми йшли до цієї медалі не так, що от один тиждень, а це великий труд, і це, напевно, останні 2 роки. Ми хочемо завжди бути першими, бо якщо ми спортсмени, і ми стремимося бути ліпшими, першими. Вийшло третє, ми цим результатом ми довольні. Це диплом Володимира Войтовича з чемпіонату світу. За третє місце, бронзовий призер. Ми дуже довольні, хочемо відпочити. І з нового навчального року будемо займатися, тренуватися. Володимиру Войтовичу 17, греко-римською боротьбою займається 8 років. Починав з маленького залу, з 26-ї школи, де показував перші результати на маленьких змаганнях. По дітям ще завойовував медалі на таких турнірах, міжнародних стартах. Спортсмен каже, тричі перемагав на чемпіонатах України у 2018-му та у 2019-му. А цьогоріч бронзові медалі привіз з чемпіонатів Європи та світу. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чемпіонат світу відбувався у столиці Болгарії, у Софії. Змагання тривали 6 днів. Сьогодні у Кременці третій день літнього чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, сьогодні у програмі о 10-й годині розпочнуться офіційні тренувальні заїзди чоловіків, о 12-й годині тренуватимуться жінки, відкриття змагань 8 серпня. Сьогодні протягом дня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день становитиме від 27 до 29 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Гарного настрою вам за будь-якої погоди і до зустрічі у наступному випуску новин уже о 8:00.